Вижигаю деталі, складаю макет, розглядаю вагони та граюся ходовою локомотива. Вітаю, друзі! Я Бабакін Артем, і я почну робити свій перший модульний макет залізниці. Ну, ви зрозуміли, на цьому метрі добра є вдосталь простору для творчості. Відразу скажу, що це мій перший макет подібного формату, тож в реальному часі буду дізнаватися нюанси технології та ділитися з вами кожним кроком та досвідом, можливо, навіть помилками. Впевнений, це буде дуже цікавий сюжет для україномовного YouTube. За основу я взяв фотографію малої південної залізниці, що знаходиться в місті Харків. В цьому кадрі мені сподобався абсолютно кожен об'єкт. Цікавий рельєф місцевості, щільна посадка дерев з галявиною кульбаб, ну і головне – це архітектурне рішення у вигляді білого моста, що буде виглядати на макеті вкрай ефектно. Ісходник є, тож можна перейти до проєктування. В залізничному моделюванні існує багато стандартів для модульних макетів, проте, як правило, габарити та їх стиковка залежать виключно від конкретного клубу моделістів. Я ж трохи поспілкувався з місцевими моделістами та обрав габарити 500 на 1000 мм. Для подальшого проєктування було потрібно розмістити основні об'єкти макета як опорні точки. Якщо білий міст розмістити по центру та відтворити наповнення згідно фото, то цей сюжет буде гарним, проте виглядатиме пустим на деталі. Тому я пішов в інтернети шукати додаткову інформацію про цю залізницю, де знайшов фото 70-х років із дерев'яною альтанкою, яку було б дійсно цікаво розмістити на макеті. А потім побачив цей ракурс, датований 50-ми роками із тимчасовим дерев'яним депо. Саме цей сюжет та його функціональна складова, на мій погляд, ідеально вписуються в наповнення макету. В першу чергу я змістив білий міст в ліву частину, намагаючись приблизити його розміщення до золотого перетину, з думкою, що передній план має займати 1/3 площі макету. Наступний об'єкт – це депо. Воно має навпаки зайняти протилежне місце. Ну і останнє – це стрілка, що розділяє шляхи для сквозного проїзду локомотива по всій довжині макета. В принципі, все як і на фото. Тільки після цього я почав проєктувати конструкцію. В першу чергу варто було продумати місця для встановлення ніжок, щоб макет мав змогу стояти на своїх 4. В продажу я знайшов дебелі стійки із труби 40х40 із відповідною схемою кріплення. Тому відстань між цими двома стінками була обрана у 80 мм, так щоб посадочні місця були впритул до конструктивно міцних елементів. Наступне – це проміжок між мостом. Я вирішив його робити незалежним, так, щоб опора моста дозволила без перешкод відтворити рельєф насипу. А далі поділив макет на 3 рівні проміжки, тому основа вийшла несиметричною. Опасаючись, що така конструкція буде кволою, я додав перетинки, що, по ідеї, буде виключати деформацію макета на кручення. На цьому основні елементи відтворено. Додаю трикутники для міцної фіксації кожного елемента, посадочні місця під стійки та опори для прокладання рейок залізниці. Аби остаточно зміцнити конструкцію та зробити її привабливою, зверху додаю лист ДВП, в якому завчасно зробив отвори для фіксації до перетинок. Все, проєкт макета готовий. Зберігаю контур кожної деталі та їду в гараж, де буду дихати димом наступні 3 дні. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be
looking sour. Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. Для матеріалу макету я обрав 6-мм МДФ-лист, який буду нарізати на власноруч зібраному CO2 лазерному верстаті із максимальною потужністю лампи 40 Вт. Цей верстат ми почали збирати з братом ще в 2019 році. В процесі проєктування він двічі змінював свою концепцію та технічну складову. А в грудні 2021 року він вперше запрацював. Тоді на нього було покладено великі надії та сподівання. Проте, як вам відомо, вже через 2 місяці держава-терорист вирішила позбавити нас мирного життя, і верстат ще 2 роки стояв нерухомим. І ось лише зараз брату вдалося завершити налаштування електричної схеми, та верстат почав працювати. Так, ще потрібно зробити корпус, додати вентиляцію, доопрацювати та замінити деякі вузли. Проте верстат вже функціонує, і це головне. В результаті я отримав цілу купу деталей, що по ідеї мають легко зібратися як конструктор. Для кріплення будуть необхідні шурупи та столярний клей. Точність порізки лазером висока, всі деталі добре стикуються, і я навіть сказав би із натяжкою. Проте на одній деталі лазер не до кінця пропилив ділянку, і доведеться згадувати шкільні уроки праці. Розкладаю бокові елементи, трохи кумекаю над послідовністю поклейки та починаю роботу. В ідеалі подібну конструкцію варто збирати на рівній поверхні, тому буду вважати, що мій стіл відповідає цій вимозі. Всі деталі фіксую на столярний клей. Якось гарно його намазувати не бачу сенсу, тож наношу його вдосталь з банки, а залишки просто прибираю. Аби деталі щільно сіли на посадочне місце, додатково їх впресовую молотком. В мене він, звісно, мініатюрно-ювелірний, але який є. Для додаткової фіксації засверлюю відповідні місця та вкручую шурупи. Аби головка шурупа не виходила за поверхню, обов'язково знімаю фаску. Навіть вирішив додати трохи клею. Зайвим не буде. Насправді, збирати цю конструкцію було дуже приємно. Адже ти бачиш і руками відчуваєш результат багатотижневої роботи. Від проєкту в комп'ютері до фізичної моделі, де кожен етап роботи виконано власноруч. По факту було б простіше делегувати лазерну порізку деревини в спеціальну майстерню. Це було б значно швидше, в якомусь сенсі слова якісніше та дешевше. Проте вкрай корисно власними силами пройти через кожен рубіж, що в майбутньому обов'язково дасть свої плоди.
процесі зрозумів, що засверлюватись та вкручувати шурупи то буде дуже довго. Тому вирішив забивати з пістолета 15-мм цвяхи. По факту, для додаткової фіксації і цього має вистачити. Чому я згадав про час? Бо на складання лише цієї частини, разом з цвяхами, в мене пішло майже 3 години. Шурупами я застряг би на всі 5. Тому перегортаю раму та починаю встановлювати косі перетинки. Встановивши перші перетинки, зрозумів, що не прогадав з ними. Рама буквально стягнулася як моноблок, та лише на цьому моменті я із полегшенням видихнув, адже думав, що конструкція буде недостатньо міцною. Ну що, все, каркас макету готовий. Чекаю, поки клей остаточно висохне, та випробую конструкцію на міцність. Як би я не намагався його крутити та навантажувати, візуально він взагалі не деформується. Тож вважаю, що із головною задачею я справився. Поверх встановлюю листи ДВП, що додатково зміцнять каркас та зроблять макет привабливим. І зараз я кажу про вид зсередини. Під час будівництва та подальшого обслуговування знизу все виглядатиме як завершений проєкт. Також важливо врахувати, що рельєф я буду нашаровувати із пінополістиролу, який варто клеїти на рівну площину. Тут вже роблю все згідно плану та фіксую ДВП на коротенькі шурупи. Ось тепер точно все. На цьому моменті я розчулився, адже дуже давно мріяв зробити щось подібне.
І ось сьогодні, завдяки нашим захисникам та захисницям, в мене є така можливість, за що велика подяка Збройним силам України. Друзі, дуже дякую за підтримку мого каналу. Саме завдяки вашій допомозі цей проєкт зміг відбутися. Та дякую вам, моїм глядачам, за активність та перегляди. Все це дозволяє популяризувати український YouTube. Тепер щодо власних чотирьох для макету. Я обрав стійки з труби 40х40 довжиною 1 метр. Вони вже пофарбовані та мають відповідну площадку для монтажу. В подальшому труба буде вкорочуватись до стандартної висоти для стиковки з іншими макетами. А щоб здійснити точне позиціонування, буду встановлювати заглушки, що регулюються по висоті. Наступний елемент – це стрілка, що поєднує вузьку колію та стандартну H0, відповідно 9 та 16,5 мм. Вибір такого поєднання спричинений тим, щоб по макету могли проїжджати не лише вузькоколійні локомотиви, а й звичайні H0-овські. Робити окремий макет під вузькоколійку не є доречним. По схемі стрілки 16,5 – це сквозний проїзд, а 9 мм завертає ліворуч відповідно у депо. Аби все це з'єднати, треба ще 3 типи рейкового матеріалу. Відповідно флекс на 3 рейки, та чисті 9 та 16,5. Для з'єднання рейок в комплекті зі стрілкою йдуть 4 фіксатори. Цього недостатньо, тому купив окремо від Pico. Прямі та перехідні з профілю рейки 2,5 на 2,1 мм. Останні необхідні для з'єднання, наприклад, стрілок Pico з рейковим матеріалом від Rocco. Фіксатори натягуються доволі щільно, тож не буде виникати питань із якістю електричного контакту та позиціонування головок рейок відносно одна одної. З'єдную схему та хочу показати вам, що по ній буде їздити найближчим часом. Перше – це локомотив ТУ-7 від українського виробника моделей залізниці РТМ. Та 2 вагони ПВ-40 виробництва Мініленд. В комплекті тут багато чого цікавого, згодом розповім. А вагон виглядає наступним чином. Тож попереду насичена та вкрай цікава робота. Але і сьогодні я не залишу вас без покатушок. Модель ТУ-7 розроблена спеціально під ходову японського виробництва Tomitec TM21, що використовується для моделей масштабу 1 до 160, у позначенні літерою N масштаб. Ходова виглядає ось так мініатюрно. Щоб її встановити на корпус, достатньо відрізати всього 2 вушка на рамі. Проте сьогодні не буду цим займатися та поганяю по макету лише ходову. Також в мене з'явилась нова станція аналогового керування, яку я отримав від підписника за донат на військо. Антон, дуже вам дякую за цю ініціативу. Підключаю станцію до рейок та нарешті момент істини. Ходова від Tomitec працює майже безшумно та має доволі гарні ходові якості. Старт та зупинка плавні, без будь-яких ривків. Ну, чого ото його по столу ганяти? В мене ж тепер макет є. Схема буде виглядати приблизно наступним чином.
Як не крути, 1 метра замало для покатушек, проте вже виглядає цікавіше. Ну що, друзі, попереду чекає дуже цікавий та насичений сюжет. Якщо у вас будуть зауваження чи поради, обов'язково пишіть їх в коментарі. А на цьому сьогодні все. Дуже дякую кожному, хто додивився до кінця. Далі буде.